Росіяни навряд чи зможуть взимку обити по Україні такою кількістю ракет, яку запускали минулої осені. Про це в ефірі телеканалу «Ми Україна» повідомив речник командування повітряних сил. Зі слів Юрія Ігната, минулого опалювального сезону від вересня до березня окупанти використали понад 1000 ракет. Нині ж цифра далекобійних високоточних ракет значно нижча – 585 одиниць, пише ГУР. Зараз ця кількість, озвучена ГУРом, настільки менша. Ну, ми розуміємо, що противник не може собі дозволити використати проти нашої там критичної інфраструктури чи інших об'єктів таку кількість, яка була в минулої осені та зими. От проста цифрова аналітика, яка дозволяє робити ще одне припущення, що, мабуть, Росія буде робити ставку більше на дрони камікадзе, такі як «Шахет», виробництво яких вже на території Росії начебто запущено. Сили оборони мають успіх на напрямку Новоданилівка, Новопрокопівка на Запоріжжі. Про це звітує Генеральний штаб. Водночас росіяни намагаються штурмувати позиції наших військових поблизу Мар'їнки, Старомайорського та Вербового. Їх відкинули назад. Сунемо сколоти біля Нової Горівки і Білогорівки на Луганщині, також штурмує Кліщівку і Курдюмівку на Донеччині. Загалом минулої доби на фронті було понад 40 бойових зіткнень. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. В напрямку Новоданилівка-Новопрокопівка мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку сили оборони продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу та 4 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один пункт управління російських окупантів та одну станцію радіоелектронної боротьби противника. Україна вже не раз перевершувала очікування, тож не варто квапитися із висновками про літній контрнаступ. Так ситуацію на полі бою прокоментував генсек НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю CNN. Він зазначив, що українські війська поступово просуваються, відтісняють росіян, пробираються через мінні поля, тому зараз дуже важливо їх підтримувати. Ведуча запитала главу НАТО, як на контрнаступ реагують країни-союзниці, бо, мовляв, Україні радили проводити наступальні операції по-іншому. На що Єнс Столтенберг відповів, союзники лише надають підтримку і консультації, але саме українські польові командири мають ухвалювати рішення. Чільник Альянсу закликав довіряти ЗСУ і нагадав, що Україна встояла в лютому, попри прогнози західних чиновників, а після цього ще й звільнила частину територій. Близько півночі росіяни цілили по Слов'янську. На Донеччині прогриміли 4 вибухи. Один загиблий у селищі Мирному. Про це звітує міський голова Слов'янська Вадим Лях. Прильоти в сільськогосподарське підприємство. На жаль, одна людина загибла. Охоронець. Тримаємось, ми разом, бережіть себе. За добу окупанти вбили 2 жителів Донеччини, ще 5 поранили. Чільник ОВА Павло Кириленко повідомляє про 10 побитих будинків у турецькій громаді. Ракетами противник гатив по Селідівській громаді. Ворожі снаряди понівечили 5 багатоповерхівок і стільки ж приватних будинків у Часовоярській громаді. Побитий дім у Сіверську. Зранку окупанти били по селищу Бурова, це вже Харківщина, там поранений місцевий житель, він у шпиталі, про це інформує ОВА. Вночі росіяни пошкодили будинок у селі Вільхівка, там спалахнув вогонь. Напередодні москалота понівечила щонайменше 2 домівки, господарчі споруди, 4 гаражі і автівку у Вовчанську. Обірвані дроти, перебита газова труба у Шийківці, ворог цілив по селях у Куп'янську та Загризовому. Одна людина поранена через артобстріл Гуляйполя. Чоловіка у шпиталі. Про це звітує військова адміністрація Запорізької області. Загалом минулої доби загарбники вгатили по регіону майже 90 разів. Під удар потрапили жителі 24 населених пунктів. Зокрема, авіаударів ворог завдав по Оріхову, Новоданилівці та Роботиному. Ще 3 російських ракети полетіли в Нову Українку та Новомихайлівку. Ударними дронами москалота атакувала жителів Залізничного і Малинівки. Крім того, з реактивних систем залпового вогню загарбники обстріляли Павлівку, Новодарівку. Правоохоронці зафіксували близько 2 десятків повідомлень про руйнування житлових будинків, господарчих споруд і об'єктів інфраструктури.
Понад 3,5 тисячі організаторів та учасників фейкових російських виборів встановила СБУ. Йдеться саме про тих людей, які готують псевдоплебісцит на тимчасово окупованих територіях України. За фактом посягання на територіальну цілісність і недоторканність нашої держави, СБУ порушила кримінальні провадження. Встановлено, що представникам так званих виборчкомів загарбники обіцяють грошову винагороду у розмірі від 10 тисяч російських рублів. Щоб створити видимість виборчого процесу, Кремль доручив своїм гауляйтерам забезпечити максимальну явку місцевих жителів до місць голосування. Так, наприклад, у Бердянську російські загарбники та їхні поплічники змушують головних лікарів медичних установ направляти для участі у фейкових виборах 100% медперсоналу. Крім цього, рашисти планують проводити подворові обходи помешкань місцевих жителів для збору підписів за потрібних кандидатів. Служба безпеки закликає громадян України, які перебувають на тимчасово окупованій частині нашої держави, не брати участь у фейковому плебісциті і тим самим не діяти на користь агресора. Міністр оборони Великої Британії Бен Волес подав у відставку. Його заяву вже прийняв прем'єр Ріші Сунак. У своєму листі Волес високо оцінив реакцію британського уряду на війну в Україні, закликав Лондон не скорочувати витрати на оборону і пообіцяв не надавати владі підтримку навіть після звільнення. Наступником Волеса призначили міністра енергетики Гранта Шепса. Минулого тижня він приїздив до Києва. На посаді міністра оборони Великої Британії Бен Волес пробув 4 роки. У минулому капітан британської армії, він став одним із відданих адвокатів України і послідовно виступав за військову підтримку Києву. З його допомогою Велика Британія першою оголосила про надання Україні західних танків «Челленджер», а також далекобійних ракет «Шторм Шедоу». Від початку повномасштабної війни Бен Волес кілька разів приїздив до української столиці, і його вважають одним із найуспішніших міністрів оборони в історії королівства і навіть розглядали як потенційного генсека НАТО. Сполучені Штати перекинуть до Великої Британії винищувачі F-35, здатні нести ядерні бомби. Це повідомляє видання «Телеграф» із посиланням на джерела у Міністерстві оборони. Дві ескадрилії винищувачів, тобто 54 борти, розмістять на американській базі у графстві Сафолк. Це ці літаки призначені для проведення тактичних ядерних бомбардувань, нездатні виконувати місії класу повітря-повітря і збирати розвідувальні дані. Журналісти посилаються на документи Конгресу США. Він отримав запит від військово-повітряних сил на $50 мільйонів для будівництва гарантійного гуртожитку на американській авіабазі. Термін «гарантія» використовують у військовій мові США для позначення ядерної зброї, інформує «Телеграф». F-35 замінять винищувачі F-15, які розташовані на базі. Військові аналітики у коментарі виданню назвали такий крок вступом Заходу в нову холодну війну і серйозним сигналом Росії. Офіційно ані Вашингтон, ані Лондон інформацію не коментують.